Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас все по-старому. Погода без змін останні дні. Вже пару днів йде у нас дощ, холодно на дворі. Правда, до обіду якось ще більш-менш дощика немає. Навіть сьогодні до 10 годин і сонечко трошки вийшло. А Після обіду вже пустився дощик. І так, припускає більший, потім трошки менший. Ну, зато піднімається травичка, зеленіє, їй дощик. Навпаки, подобається. Дерева продовжують цвісти. В там у нас дві абрикоски цвітуть. Може, в цьому году буде в нас урожай на абрикоски. надіюся. Я сьогодні висадила 3, 4, 5 кущиків. Тут чотири юки ось таких. На роботі у нас розсаджували і. Дітки побрали, знов припускає дощ, зараз швиденько зніму. І по пару штучок, ось такі невеличкі, дітки, там пишні такі кущі, я взяла теж собі. Піонка піднімається. У мене в планах Вову, в цьому році зробити качелю, чи зварити з желіза, чи з дерев'яних стовпчиків, і поставити отут її під деревинкою. Так що один кущик піонки буде заважати. Не знаю, як буде. Ну, Це ще поки міст, тільки у планах. Так, а я сьогодні другий день вже перебираю картоплю. Вчора почала перебирати на посадкову відбирати і перебирати її від таких вічок длинненьких. І вирішила вже набрала посадковий, але вирішила вже перебрати всю, бо вона трошки поросла. Ось моє робоче місце сьогодні, після обід прийшла з роботи і залізла в погріб, вже багато перебрала ось так початок у нас. Ой, погріб маленький, тісний, важко знімати початок. Ось таку купу я вже за два дні перебрала. І тут у нас картопля теж. Ну, тут небагато було, я її в першу чергу перебрала і тепер сюди перекидаю просто перебрану ось таку їстівну картоплю. Моркву перечистила, два ящика вийшло знизу в нижньому ящику морква. Така, що не обрізна, а зверху поставила обрізну, щоб її використати пошвидше. Дуже багато було моркви, але ну, дуже багато і перегнило. Тут у нас свиняча картопля, синій ящик наперебирала, також свиняча картопля. Ну, І ще в мене фронт роботи немаленький. Я вже набрала 40 з гачком відер посадкових картоплі. Там я роздобула два відра Пікасо, поміняла картошки, теж гранаду чи гренаду пофасувала, тому що вона у нас була перемішана. Ну, а Рожеву із ось цією слов'янкою я перебираю в одну кучу, ми її разом садимо. Вибираю ось таку картоплю, більш-менш таку. як... Курине яйце, щоб гарні вічка на ній були. Ну, Ці старі вічка я прибираю, ми завжди так прибираємо, наче нічого нормально. Можна трошки меншу взяти, а більшу відкидаю сюди. Ми по осінні вибирали картоплю, то перебирали дрібну отдельно, посадкову отдельно, а крупну їстівну одільну. Ну, Вова сипав. В кінці кінців і посадкову і її стівну разом, а тепер приходиться її перебирати. Ну, ви бачите, як вона і поросла. Десь гниленька її відбираєш, і вічка треба. оці всі. Зверху ось така гарна лежить, на ній майже вічок і немає. А от знизу вся вона поросла. Мабуть, занадто теплий у нас погріб. Погріб у нас, правда, старенький вже обсипається, потребує ремонту. ну Поки на нього не вистачає фінансів, полочки вже треба переробляти. Так що, може, в цьому році руки дійдуть, а може і ні. Ну, Зиму є тут все непогано. Тут у мене з цієї сторони полички з закруткою, і з цієї сторони закруток у нас ще вистає. І тут знизу у нас ще закрутки стоять. Там зверху мішки лежать. Там хватає в нас ще й компоту, і помідорчиків, і яблук, і огірочків. Так що такі справи. Мухтар у нас пасеться. Випустили його на траву. Він як телятко у нас маленьке пасеться. <с1> <laughs> Диви, прям Отриває їсть Ну Собакам, мабуть, як і котам, полізно їсти траву, там же ж вітаміни якісь. Диви, прям хватає, як корова. Так, вийшли глянуть свої дерева. Буде скоро зацвітати сливка. Бубончиків скільки навикидала. Дощ намочив. Усе трава вже піднімається. Тут, правда, більше бур'янів, ніж трави. Скоро вже треба буде і косити. Тут у нас грушка листочки розпускає. Правильно ж я кажу, груша? Бо є ще такий знаток у деревах. Це дуже слива. Оце? Ні, це слива. Чи груша? Слива. А, ну слива. Далі у нас яблуньки молоденькі. Тут теж грушка. Вова побризкав. Железним куперосом і дерева зверху жовті. Такого ржавого кольору, а там у нас десь персик. Ага, дивіться, грушка яка. Це, мабуть, рання якась груша, да? тому що на тій груші не так. Ще бубончики розпустилися ці. Ну, то ж вона в тому году вродила. Груша була тут. А це яблонька рання, так? Да? Ага. Щось тут зав'язується вже. Цвіточні кісточки, мабуть, зав'язуються, і це грушка, ну вона пізніша, а персик. Должен був і персик цвісти, ось свині попереду. Колотили тут усе. Ну, є тут цвіточки, звісно, але ще поки нічого фокуса нема. Нічого не цвіте, тільки бубончики повикидали. На тому дворі в нас заді хати персик пропав. І в тому году пів персика обмерзло, а в цьому году повністю весь пропав. Замерз. Це дуже яблунька. Мабуть, рання буде. Тернослив ще не цвіте. бача, а лича цвіте, а тернослив ще не цвіте. Значить, і терен не цвіте ще поки. Якраз пройдуть дощі, після паски обіцяють тепло. Тут теж сливка якась і Зацвіте терен і можна буде займатися посадками. Айва. Ай. а точно Листочки розпускаються не такі, як на сливі. Не бере фокус чогось, не фокусірується. Мухіч, ти вже напасся. Покупаєшся якраз, да? Покупаєшся? Каптілочка наша, ну, на паску ми нічого коптити не будемо. Нема що різати, треба, щоб свинка ще підросла. Ще підкормити її трошки. Все, йдемо. Я вже ноги намочила в болоті, мокрі, йти в хату, бо дощ все більший і більший пускається. І тут у нас теж яблуньки. От ти Грайко, випустили тебе, да? Випустили тебе бичичка, побігать на цей двір, а то, каже, на асфальті там нема де й попастися. А тут свобода.